Великої популярності в Україні зараз набуває хендмейд. Для багатьох українців це не лише захоплення та спосіб відпочинку, але й власний маленький бізнес. Анастасія Рахільчук після початку повномасштабної війни почала створювати свічки. Спершу це були окопні свічки для наших військових. Все розпочалося з того, що під час окупації міста я почала виготовляти окопні свічки. Ну, тобто це була така, як більш потреба, і почала просто переплавляти віск, який взагалі був вдома. Одну таку свічку, навіть саму першу свою, я залишила собі на пам'ятку, бо все ж таки було і багато, і негативних, і в той же час, на даний момент, вже бачиш і позитивні моменти, бо це така моя власна справа розпочиналася. Ці свічки дівчина виготовляла з парафіну, але потім вона дізналася, що його різкий запах шкодить здоров'ю. Парафін – автопереробка, і він закупорює наші дихальні шляхи. Я почала розуміти, що потрібен все ж таки якийсь замінник цьому парафіну, і винайшла для себе соєвий віск. Своє захоплення свічками дівчина пам'ятає ще зі школи. Тоді вона шукала, де можна придбати гарні свічки. Потім Анастасія вирішила, що хоче їх створювати не лише для себе, але й для інших. Спочатку майстриня заливала віск у склянки, а потім вирішила створювати сама глечики для свічок. Я ось почала робити такі ось глечики і великого, і маленького розміру. Тобто я їх власноруч роблю з гіпсу, їх заливаю, шліфую, обробляю, фарбую і потім вже заливаю в нього віск. Процес виготовлення свічки тривалий. Аби отримати вже готову свічку, яку можна використовувати, подекуди знадобиться і 3 дні роботи. Розпочати виготовляти свічку з нуля, наприклад, у гіпсовому кашпо, то це і його залити, почекати, поки гіпс просохне. Потім потрібно його обробити у 3-4 шара і лаком, і гідрофобізатором. Залити віск туди, задекорувати свічку і бажано, щоб сама свічка вона повну добу простояла. Виготовляє такі свічки майстриня з натуральних матеріалів. Створену свічку декорує. Я повинна бути дуже впевнена в тому, що я виготовляю. Бо в своїй технології я впевнена, а ось сировину я все ж таки не виробляю. Тому мені потрібно було якісь підтверджуючі документи. Була велика проблема знайти дерев'яні гноти, бо у нас, наприклад, навіть в Чернігові вони продаються, але їх потрібно подвоювати, потроювати, бо він просто тліє і не горить. Майстриня виготовляє і різдвяні свічки. Дівчина зазначає, що вони зберігають у собі пам'ять, є символом народження, Різдва як початку життя, благодаті та віри, символізують тепло, мир, злагоду і сподівання на кращу долю. Різдвяні свічки, вони взагалом виготовляються з вощини. Вощина сама є по собі продуктом переробки бджолиного воску, тобто це і є сам бджолиний віск. І його дуже легко декорувати, тобто є зробити якусь новорічну декорацію, яка прикрасить стіл, зробить затишок у квартирі. Також майстриня зазначає, що свічки можуть навіть заспокоювати. Якщо кожен день дивитися на свічку від 3-5 хвилин, то людина стає більш зосередженою. В Україні з давніх давен свічка супроводжує нас від народження й до самої смерті. А сьогодні свічки стали не лише символом для українських обрядів, але й гарним подарунком до свят.